Проводиться огляд катеру, блокується використання засобів навігації зв'язку, не допускається безконтрольне керування стерном і машиною. Serviciul de asigurat un șir de măsuri speciale de investigație în privința acestor persoane. Operațiune antiteroristă pe teritoriul localității Giurgiureș, Procuratorul General și autoritățile publice locale. Deci iată aici este sistematic, fiind amplasate într-un perimetru destul de strâns 4 zone și să includem materialul cu priviere la cu asaltul, deci deja dumneavoastră l-ați capturat, îl aveți. Підводячи підсумки зазначеного навчання, хотів би оголосити звернення президента України до учасників навчань. Шановні друзі, щиро вітаю вас з успішним закінченням навчань «Міцний кордон 2017». В умовах зростання рівня спільної небезпеки для наших держав вкрай важливим є злагоджені дії усіх силових структур. Проведені заходи засвідчили вашу готовність до системної взаємодії під час нейтралізації терористичних загроз. Упевнений, що учасники навчань отримали колосальний досвід, який стане значним внеском у зміцнення безпеки України та Молдови. Бажаю всім міцного здоров'я, миру
і подальшої плідної співпраці у захисті прав та інтересів громадян обох країн. Тому я передаю вам цей вітальний лист від президента України. Бажаю нам спільної подальшої роботи. Дякую.